на даний момент проходяться всі заходи, які безпосередньо необхідно пройти в цій історії, а саме місця постійної дислокації сформована кадровий склад. У координаційній раді, котра відбулася у Центрі підготовки Національної гвардії, взяли участь керівники Запорізької обласної державної адміністрації, Національної гвардії, територіальної оборони, Центру комплектування, Служби безпеки України та Національної поліції. Всім буде доведено, що їм робити. На даний момент всім громадянам України, мешканців нашого рідного міста і області, треба займатися своєю справою тим, чим вони займалися вчора. Спокійно працювати, спокійно навчатися. Разом з тим, всі, хто бажає там взяти участь більш активно, безпосередньо в питаннях захисту держави, вони можуть записуватися до територіальної оборони безпосередньо на контракти або до добровольчих підрозділів. Представникам штабу оборони області продемонстрували умови, які створені для організації роботи обласного пункту управління військовими підрозділами. Подібний координаційний центр розгортається менше ніж за добу, сказав командир 9-го полку оперативного призначення Національної гвардії України Сергій Сердюк. Орган управління тренується управляти підрозділами, а підрозділи відповідно діяти під їхнім управлінням під час навчання, відповідно, аналізуються всі недоліки, які відбуваються, для того, щоб їх усунути і в подальшому не допускати під час уже, не дай Бог, виконання безпосереднього завдання.